Всім привіт, вітаю на нашому каналі. Коротенький відеоогляд і характеристики покришки 2,75х17 фірми Ralco. Протектор у нас називається Tornado. Виробник даної шини йде Індія. Це більш якісніша резина, м'яка, хороший протектор. Так він виглядає. Характеристики даної моделі. Вона у нас йде камерна. Камера в комплект не входить. Можна купити дополнительно. Дана моделька у нас йде 2,75х17. Вона йде у нас 4-слойна. Максимальна нагрузка 145 кг. Індекс швидкості 150 км за годину. От вказано Ralco, Tornado. Made in India. Модель підходить на дельту, альфу, також з аналогами диску X17. Модель якісна, вона йде подорожче. Але вона відповідає ціні. Всім, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім дякую, всім пока.